Далі знову в Україну в ДТП під Кропивницьким загинув відомий місцевий активіст та волонтер Василь Шкрібляк. Автівка, в якій перебували четверо людей, злетіла з дороги та врізалася в бетонний блок. Від удару машину розтрущило вщент. Загинули двоє людей. Це 20-річна дівчина та волонтер, який був за кермом. Ще двоє пасажирів зараз у тяжкому стані в обласній лікарні. Василь Шкрібляк це відомий. Він відомий завдяки волонтерській допомозі військовим. Попрощаються з ним завтра у Косові на Прикарпатті, звідки він родом.